Вперше з початку війни вийшов на речовий ринок, каже хмельничанин Сергій. Що купив такі, якби на кожен день робочу обувку, такі скеди. Мало покупців, говорить підприємниця Тетяна. Жінка торгує скатертинами з клейонки. Торгуємо товарами, скажімо так, домашнього більше вжитку. Людей небагато. Хоча нас закликали виходити, тому що так само самі розумієте, багато приїжджих в місті, але торги не дуже. Ціни стараємося тримати, тому що розуміємо, що в кожного зараз важка фінансова ситуація, але в мірі можливості стараємося тримати. З кожним днем покупців стає все більше, розповідає підприємниця Ольга. Ми вийшли на роботу підтримати нашу армію, підтримати наших захисників, які воюють з окупантом. І мусимо піднімати нашу економіку, допомагати країні, допомагати Україні, чим зможемо. Зараз починаються сільськогосподарські роботи, потрібно займатися городами, полями. Ціни ми не піднімаємо, ціни, які ми завезли, от іменно це новий товар, який завезли після Нового року, ціна не помінялася і нічого ми не піднімаємо. Ми хочемо сказати, що ми працюємо, ми відкриті, щоб люди не боялися до нас приїжджати і приходити. За словами підприємниці Катерини, ціна піднялася лише на завезений товар, бо його закуповували за новим курсом долара. Торгуємо посередньо, мав би бути гарний сезон. Ціни на насіння ми не піднімаємо, але хімія заїжджає в доларі і відносно долара ми її піднімаємо. Роздріб то люди запасаються, бо все одно посівна має проходити. Опт хто як, дуже мало. По налічю прошлого року, то в два рази менше. По Львівському шосе і вулиці Геологів відкрилося 30 ринків, каже директор ринку оптовик Олександр Василишин. Відкрилися практично всі ринки продуктові і не закривалися, а зараз відкрилися знаменита Хмельницька толкучка. Це понад 30 ринків по вулиці Геологів. Перший день десь була половина відкритих місць. Сьогодні, ви бачите, вже відкрито майже 90% торгових павільйонів, кіосків. Люди вже починають відроджувати торгівлю. Має бути сильний тил, мають працювати всі на армію, по можливості сплачувати податки. Про ціни на ринку і укриття на випадок повітряної тривоги Олександр Василишин каже так. Ціни ніхто не завищує, практично продають свої товарні запаси по оптовим цінам, а в деяких часто густо випадках, дивлячись по ситуації, і дарують, і по демпінговим цінам відпускають товар. Щоб не переживали і покупці, і наші підприємці, по вулиці Геологів є три локації, де можна на випадок повітряної тривоги укритися. Про те, що ціни на хмельницьких ринках не піднімаються, говорить голова Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надія Кнець. Було призупинена торгівля в зв'язку з військовими діями, але і уряд, і міська влада запрошують підприємців виходити працювати, а покупців запрошуємо купувати товари. Ціни не піднімали. По старому курсу в людей є залишки минулорічного товару, їй новий товар завезли, але ціни не піднімають, бо розуміють підприємці, яка зараз ситуація. За словами Надії Кнець, підприємці речового ринку по Львівському шосе не виходили на свої робочі місця з 24 лютого. Відновлювати роботу підприємці почали на ринку з 10 березня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.